Добрий день, дозвольте представити вам нашу роботу на тему отримання трансгенних коренів Сотерія альтісіма та альбіда. Останнім часом активно здійснюється пошук препаратів рослинного походження, які мають лікувальні властивості та мінімальну побічну дію на організм людини, на противовагосинтетичним препаратом. У пошуках нових джерел сировини з онкологічними властивостями активно досліджується рослини роду Сотерія. Сотерія – це великий поліморфний рід, у світовій флорі налічується близько 400 видів даного роду. В Україні зростає 9 видів шоломниць. Види роду широко застосовуються у народній медицині. Завдяки високому місту флавоноїдів, таких як бекалін, байкалін, вагонін та хмизин, добирних речовин, мікро та макроелементів, та характеризуються протипухлинними, противірусними, протизапальними, антиоксидантними та антибактеріальними властивостями. Для рослин роду Скотелярія було показано найвищий міст флавоноїдів для листя та коренів, тому нам здалося перспективним отримання культури бородатих коренів перспективних видів шоломниці. А культура трансгенних коренів характеризується швидким приростом біомаси, відсутністю геотропізму та низькою собівартістю культивування з огляду на відсутність необхідності освітлення та недорогі середовища на основі мінеральних солей. Зважаючи на літературні дані щодо високого місця флавоноїдів у коренях рослини роду Скотелярія, нас зацікавила можливість отримання та біохімічний аналіз екстрактів культури трансгенних коренів, адже це дозволило збільшити об'єми біомаси, яка може бути використана в якості лікарської сировини. Тому метою нашої роботи було отримати культуру трансгенних коренів видів Сотерія альбіда та альтісіма та проаналізувати вміст флавоноїдів у екстрактах отриманих культур. Рослини шоломниці вводили в культуру інвітро шляхом поверхневої стерилізації насіння двох видів роду Сотерія. Насіння Сотерія альбіда та альтісіма стерилізували за загальноприйнятою методикою. Потім висаджували в чашки Петрі на живильне середовище Моєсія Скуга, культивували при кімнатній температурі чи на стародинному фотоперіоді. Для подальшого біохімічного аналізу використовували корені рослин. Для отримання культури трансгенних коренів використовували агропіновий штам А4 Agrobacterium rhizogenes. Рослинні експонати Сотерія альбіда та альтісіма поміщали у бактеріальну суспензію та культивували на орбітальному шейфері при 150 обертів на хвилину протягом 48 годин для генетичної трансформації рослинних клітин. Подальшому експанти переносили на агаризоване живильне середовище Моросія Скуга з додаванням 400 мг на літр антибіотику цефотоксиму для елімінації бактерій. Після інокуляції спостерігали утворення коренів, що характеризувалися рі-фенотипом, тобто швидким ростом, відсутністю геотропізму та характерною опушеністю. На слайді можете бачити ініціацію рірізогенезу виду Сотерія альтісіма. Сотерія альбіда ми також ставили на трансформацію, але не спостерігали коренотворення на експлантах рослин. Провели молекулярно-генетичний аналіз отриманих кореневих культур за допомогою методу ПЛР. На слайді можете побачити електрофорограму ПЛР-аналізу зразків культури бородатих коренів. Для визначення вмісту флавоноїдів використовували спектрофотометричний метод з перерахунком на рутин, основою якого є властивість флавоноїдів утворювати забарвлений комплекс зі спиртовим розчином хлориду алюмінію. Екстракт робили шляхом послідовного центрифугування. На наступному слайді зображено графік з результатами визначення вмісту флавоноїдів у екстрактах кореневих культур, вирощених МОВ інвітро. Бачимо, що показники вмісту флавоноїдів вищі для культури трансгенних коренів, а у порівнянні з коренями рослин, вирощених в умовах інвітро. Висновки. Отримали культуру трансгенних коренів Сотерія альтісіма шляхом Agrobacterium rhizogenes опосередкованої трансформації. Також виявили, що більше флавоноїдів міститься у культурі рій коренів виду Сотерія альтісіма, ніж у коренях рослин, вирощених в умовах інвітро. Дякую за увагу.